тут все розвалилося. І балкон, і коридор. Ну, рамки цього вибило. О, тут зремонтували все. Нові пластикові вікна в спальні та кухні, а також дерев'яні, встановлені на балконі після березневої атаки росіян, показує мешканка пошкодженої 9-поверхівки Марія Завадська. Ремонтом, за словами жінки, займалася донька. Вона все купляла, штори і тюлі, все купила нове, бо те порвали, те викинули в мусор. І вона пофарбувала і все. Така бомбіжка була, страшна. Вибиті вибуховою хвилею вікна у під'їздах зараз закриті плівкою. Для їх заміни мешканці збирають кошти, каже одна з них Валентина Думанська. Ми позбирали трохи грошей, люди здають. Хто як скільки може, стільки дає. У всіх чотирьох під'їздах найбільш пошкодженої багатоповерхівки встановлюватимуть пластикові вікна загальною вартістю 1 мільйон гривень за співфінансування, каже директор управляючої муніципальної компанії «Дубове» Віктор Герасимчук. Зробити це планують до кінця осені. 80% з місцевого бюджету їм виділяються кошти на заміну вікон сходових, а 20% – мешканці самі. З міського бюджету 80% – це біля 800 тисяч. Квартира вціліла, а сама до цього часу має проблеми зі здоров'ям після атаки, каже Євгена Іванчук. Я тільки моральний ущерб отримала. Спати не могла зовсім, і страх оцей нікуди не дівся. За словами жінки, деяким сусідам вибиті вікна встановили благодійники. Вони ж виділили допомогу людям, які були під час атаки вдома, каже мешканка Ірина Куціль. Давала по 3-600 на людину на місяць, раз в 3 місяці. За словами Ірини, ремонт вдома робили за власний кошт і подавалися на її відновлення. Повністю балкон вибило, вікно кухні і повністю балкон, так як це, що міждокімнатно. Балкона все. Двері пошкодило, вхідні вибило. Вам є відновлення, ви подавалися? Подавали, нам нічого не відповіли. Внаслідок ворожого обстрілу були пошкоджені 235 домогосподарств, каже начальник управління з питань цивільного захисту населення і охорони праці Богдан Мовчан. Частина господарів подали заявки на єВідновлення. За допомогою електронної публічної послуги єВідновлення на розгляд комісії було надійшло 30 заяв, які з них розглянуті і профінансовано. Загальна сума компенсації там становить 2,1 мільйон гривень. Окрім цього, для 22 домогосподарств, які отримали пошкодження, гроші планують взяти з міського бюджету, говорить Богдан Мовчан. На загальну суму 500 тисяч гривень. За словами Богдана Мовчана, благодійні організації долучилися до допомоги. Зокрема, безкоштовно встановили пластикові вікна 30 домогосподарствам. Благодійний фонд «Медейр» також на безкоштовній основі виготовляли металопластикові вікна малозахищеним верствам населення, тобто пільговим категоріям. Норвезька рада у справах біженців та АКТЕТ надавали фінансову допомогу власникам пошкодженого майна в розмірі 10 800 гривень на одну зареєстровану особу. Каже, заявки щодо надання матеріальної допомоги продовжують надходити. Нагадаю, 22 березня Росія атакувала Хмельницьку громаду. Внаслідок цього загинули 2 цивільних. Пошкодження отримали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.